Новий підхід до відбудови. На Харківщині у Дергачівській громаді реалізується українсько-швейцарський проєкт. Відновлення будинків з використанням матеріалів та речей, які залишилися від зруйнованих обстрілами будинків. Циркулярне будівництво. На сортувальному майданчику у Руській Лозовій перетворюють на готові до подальшого використання будматеріали те, що залишилося від місцевої сільради. Це остатки з сільського совєта. Русского Лозовского. Эти все кучи нам привезли, демонтировали, привезли, и мы разбираем. Все кучи, все сложенные красиво кучки, которые вы видели, это все отсюда. Там немного дальше у нас с многоквартирного двухэтажного дома тоже привезли остатки на сортировку. Навіть дрібні уламки не пропадають. Їх застосовують при ремонті доріг та засипають вирви після обстрілів. Готову до подальшого використання цеглу можна забирати. Як отримати з таких матеріалів найбільше користі, показує харківський архітектор. Так виглядає новий вид кладки. Незвична поки що для українських будівельників техніка, але більш вигідна, практична та перспективна. Виходить, при общому метражі стіни, допустим, того ж кирпича, у нас экономия кирпича. В-третьих, кладки можно устраивать раз, ну, то есть инженерия вся может пройти в этих пустотах. То есть, ну, я же говорю, кладка является естественной опалубкой, ну, я не знаю, у нее есть какие-то преимущества, и при одном и том же метраже квадратных метров, получается, кладки, у нас экономия кирпича идет 1,9, 1,8, 2, ну, в зависимости от размера кирпича. Вот, допустим, вот этот вот образец, этот, он положен из царского дореволюционного кирпича. На складе уже накопичилося достатньо будматеріалів для ремонту – від шпалер та плитки до дверей та вікон. Скористатися цим може будь-хто з мешканців громади, але, кажуть учасники проєкту, є нюанс. Ми акцентуємо внимание на действительно нуждающихся людях. Потому что если человеку просто необходимо это поменять, потому что он так решил, но это не совсем правильно, потому что очень много людей действительно нуждающихся в этих материалах. Вот эти окна, деревянные рамы, нам позвонила жительница города Харькова и сказала, что вот кто-то вынес вот эти окна на к мусорному баку. Вы представляете, вы же можете помочь людям. Позвонила нам, мы приехали, забрали, и эти окна, я думаю, очень даже на какие-то хозпостройки пригодятся. В Руській Лозовій зруйновано близько 90% житлових будинків і адмінбудівель. Люди повертаються і починають ремонтувати житло. Крыша побита, окна були вибиті, надворні постройки були всі побиті, крыши, окна повилітали. Вот волонтеры, не знаю, какая-то шведская фирма, залатали мне крышу. Окна поставила фирма «Каритас». Ну что, откосы делаем, нанимаем. Внутри потолки подпадали. Торинними будматеріалами з сортувального майданчика жінка ще не користувалася. Але, каже, для багатьох односельців це може стати серйозною допомогою. Конечно, людям, которые совсем одинокие, у которых вообще средств нету, никаких там одна, допустим, пенсия, две с чем-то. Ну что тут может та женщина, пенсионерка, что нам, она ничего не может себе купить. Я думаю, ей найду, даже не хватает. Не то, а от платить газ, свет, все надо платить. Я думаю, это хороший проект. Дуже значні пошкодження. Звичайно, надається допомога і державою є відновлення, і багато благодійних фондів, і міська рада. Але об'єм руйнувань дуже значний. І поступово, звичайно, воно буде все відновлено, але люди хочуть чим швидше відновитися, і не всіх є можливість за свій кошт, допустим, там відновитися, не всіх є можливість подати є відновлення, тому що десь хтось не вступив в право наслідства, немає документів, десь ще якісь причини. У нас багато є будинків, які от на два господаря, а вони, згідно з законом, вони мають подати одночасно. Люди багато за кордоном. В Руській Лозовій пошкоджено обстрілами понад 2000 будинків. Близько 20% відновленню не підлягають. Зараз у село повернулося близько 1500 жителів. Є світло та газ.